ну реально загрузаєш, поляк там. Я в голові ідео ти тоді, а як їх іде 10, так вони колію копають. А ви служили колись у танку? А звідки знаєте, як заводити танк? У нас 16 інтернет, як Google помощь. Може вкрали, у нас 16. Це вже не перший танк, який ми крадемо, поэтому у нас вже є дощ. Ну і в принципі, ви все там хочете. Я не хочу з танкою. На БМП ви, так? Ну, все, давай, залазь, не будемо проверяти.